Колодки Гранд Вітара. Міняємо задні колодки. Зняли заднє колесо. Знімаємо оці дві направляючі. Ця знялась нормально, ця закисла дуже. Знімаємо скобу супорта, знімаємо диск і даємо на проточку. Зняли ліве колесо. Такий у нас диск. З іншої сторони треба ось тут проточити. Тут канава. Зняли лівий диск. Це його внутрішня сторона, тут велика вироботка, треба вирівняти, веземо токарю. Так, зняли супорт, зняли скобу, зняли диск. Це у нас права сторона, так само зняли скобу, зняли супорт, зняли диск. Встановлюємо ось такі диски. Чистимо та змазуємо направляючи саму скобу супорта. Так, скобу почистили, помили, направляючи почистили, помили, змазали. Мідною змазкою місця під колодки змазали. Це у нас ліва. Так само лівий помили, почистили, помазали. Поставили нові диски, нові колодки, супортне місце поставили, це правий. Це лівий, тут так само все нове, супортне місце поставили. Також поставили нові втулки стабілізатора, справа і зліва. Переднє ліве на місце поставили. Переднє праве також поставили. Проточили диски, проточили ззовні, всередині і підручне гальмо. Задня скоба почистили, помазали, змазали направляючи. Так, це у нас ліва задня скоба, теж помили, помазали, почистили. Диски поставили, нові колодки поставили, все зібрали. Праве заднє диски поставили, нові колодки поставили, все зібрали. Ліве колесо, праве колесо.